На відкритому «Час новин» вітаю. У студії Марія Требушенко. Далі поговоримо про головні події четверга. Єдина нація – запорука успішної України. Такий напис залишили мешканці Дніпропетровщини на синьо-жовтому прапорі, який подорожує країною на потязі єднання. Світлини, картини й особисті речі українців, які вийшли на Майдан у 2014-му. У Дніпрі відкрилася виставка «До Дня Героїв Небесної Сотні». Володимир Бурилова з Дніпра та Олег Гавришко з Кривого Рогу стали чемпіонами всеукраїнської гімназіади з настільного тенісу. І про це та інше більш детально. Захід і Схід – єдині. У Дніпрі зустріли потяг єднання «Рахів-Маріуполь», що віз український стяг країною. Під час кожної зупинки прапор підписували місцеві мешканці та представники влади. Наша область стала 10-ю з 12-ти, якими проїхав символічний потяг. Зустрічала його і знімальна група відкритого. Дев'ята 12. До Дніпра прибуває потяг із Закарпаття. Ходить він через день вже кілька місяців, та сьогодні у нього важлива місія – з'єднати синьо-жовтим стягом захід та схід. На кожній станції свого маршруту державний прапор України підписують лікарі, громадські активісти, спортсмени, представники влади. Це момент, коли дуже багато йде якоїсь інформаційної непонімання інформаційного, то дуже важливо усім разом зібратись та пережити це. Бо якщо ми будемо разом, то ми будемо сильніші. Це як аксіома вже якась. Гордість, радість, потрібний цей потяг єдності. І Україна єдина. Україна єдина. Спортсмени взагалі разом зі всіми підтримують цей такий захід. Потяг єднання вирушив з Рахова символічно 16 лютого. Він уже проїхав Закарпатську, Івано-Франківську, Львівську, Рівненську, Хмельницьку, Житомирську, Київську, Черкаську та Кіровоградську області. На синьо-жовтому стязі тепер красуватимуться підписи і мешканців Дніпропетровщини. В умовах гібридної війни ми демонструємо всьому світу те, що Україна єдина. Єдина від Івано-Франківська і до Донеччини. Незалежно від того, де ви народились, де ви мешкаєте. Ми всі бажаємо одного – жити під чистим небом. Ми всі бажаємо жити в успішній, багатій Україні. І єдність – це є та запорука успішної країни. На потяг єднання придбали майже 90% квитків. Більшість пасажирів навіть і не думали, що їхня звичайна поїздка може стати історичною. Я в кінці вже прибіжав, білет на останні хвилини купив, залетів швидко. Ну, а Дніпро, як вас зустріло? Ну, хорошо, приємно. Єднаються всі, Западна, восточна країна, якби ми всі одні ж, в одній країні живемо. На Западній країні там дуже так, з музикою, Яремча дуже красиво, тот самий є, Ясеня, взагалі замечательно, Івано-Франковський з оркестром воєнним. Потяг єднання вже дістався Маріуполя. Зустріли його під державний гімн України, як це було і на початковій станції у Рахові. Ми дуже раді, що вони приїхали до нас. Дійсно, в єдності вся наша сила. Ми хочемо, щоб наша Україна була завжди вільною, завжди сильною, щоб усі ми були разом, щоб люди не розділялися. І для нас цей захід є дуже важливим, тому що ми полюбляємо нашу державу. Ми бажаємо усім миру, ми хочемо, щоб усі ми були братами та сестрами. Потяг «Рахів-Маріуполь» – це найдовший пасажирський маршрут з залізницею в Україні. Він майже 2000 кілометрів. Сьогодні символічний потяг вкотре доводить – захід і схід – єдині. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Його бачили навіть із космоса. Надвечір Дня єднання у Дніпрі засяяв найбільший український прапор, створений світломузичною інсталяцією «Дніпро Light Flowers». Масштабна проєкція сягала в небо на понад 10 кілометрів. Синьо-жовтий стяг простягатиметься по обидва береги Дніпра з настанням темряви і до опівночі, до кінця тижня. До Дніпра завітали європейські політики та представники Наглядової ради Ялтинської європейської стратегії. У делегації – екс-президенти Польщі та Естонії, колишній прем'єр-міністр Швеції.
Мета візиту – засвідчити підтримку українців у період ескалації конфлікту з боку Росії та поспілкуватися з дніпрянами. Побажання та думки обіцяють передати міжнародним лідерам на найближчій Мюнхенській безпековій конференції. Подробиці в наступному сюжеті. До Дніпра завітали поважні гості. Приїхали, аби не тільки підтримати українців у непрості часи, а й дізнатися їхні думки. Дніпро обрали не випадково. За 8 років збройного конфлікту на Сході місто, що за 200 кілометрів від фронту, навчилося жити холодним розумом. Ми тут з вами. Весь світ говорить про потенційний початок війни та російську агресію. І це та причина, чому ми тут стоїмо сьогодні. Ми готові продовжувати нашу дипломатичну співпрацю та підтримувати Україну в її праві на вибір та свободу. Я сподіваюся, що ця ситуація розв'яжеться мирно у межах дипломатії та міжнародного права. Ялтинська європейська стратегія вже 16 років виступає ініціатором діалогу між Україною, ЄС, США, Росією та іншими частинами світу. На зустрічі у Дніпрі до діалогу доєднався й голова наглядової ради ЄС Олександр Кваснєвський. Кремль і Путін, як президент Російської Федерації, він все время буде працювати так і думати так, щоб Україна, вся Україна була в його зоні впливання Росії. Это обозначает, что эта борьба в разных формах, она будет продолжаться. Она будет связана и с экономикой, и с пропагандой, и с политикой, конечно, и с гибридными формами. Олександр Кваснєвський додав, 30 років незалежності України довели всьому світові, що українці стали сильнішими зі своїми мовою, історією, культурою та традиціями. А події 2014 року ще раз визначили незворотність європейського шляху. Я знаходився внутрі всіх процесів в 2014-2015 році, в самі страшні дні. Нет никакого русского мира, нет никаких проблем русскоязычным населением. Нет никаких противоречий внутри страны. На найближчій Мюнхенській безпековій конференції міжнародні лідери вже вп'яте проведуть традиційний український ланч. Там згадають і нинішню зустріч у Дніпрі. Перш за все, як демонстрацію єдності. Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий». Ваша свобода – це наша свобода. Відомі грузинські співаки, актори, спортсмени, громадські активісти та політики записали звернення на підтримку України. Вахтанг Кікабідзе, Ніно Катамадзе та багато інших висловили своє занепокоєння з приводу ситуації в нашій країні і запевнили – Грузія завжди підтримувала українців та робитиме це надалі. Вони наголошували, вірять в український народ та його здатність протистояти державі-агресорові. Зазначимо, фоном на слова грузин звучав наш гімн. А всі учасники акції зачитували звернення українською мовою. Населення Грузії завжди підтримувало та буде підтримувати Україну та український народ. Хай живе вільна Україна! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Хай живе вільна Україна, хай живе вільна Грузія! Майже 2,5 тисячі нових випадків коронавірусу виявили за попередню добу на Дніпропетровщині. Натомість подолав хворобу 941 мешканець регіону. Це дані обласного департаменту охорони здоров'я. Найбільше заражених у Дніпрі, Кривому Розі, Павлограді, Кам'янському та Покрові. В Україні за добу ковід діагностували в понад 33 тисяч українців. Ушпиталили понад 3200 пацієнтів. В антилідерах за темпами розповсюдження хвороби – Дніпропетровська, Хмельницька, Одеська, Донецька області та Столиця. Незабаром в країні почнуть використовувати ще одні ліки для амбулаторного лікування COVID-19 – Паксловід. УМОЗ кажуть, контракт з виробником препарату на постачання 300 тисяч курсів підписаний. Зараз узгоджують графік поставки ліків. За результатами проведеної експертизи, в Україні допущено до екстреного медичного застосування препарат Паксловід. Це ще один препарат для амбулаторного лікування COVID-19, який запобігає погіршенню стану та переходу захворювання із легкого ступеня тяжкості до середнього та важкого. В першу чергу
для пацієнтів з груп ризику. Слідом за Швецією, Данією та Англією майже всі карантинні обмеження найближчим часом скасує й Австрія. Вже з 5 березня у магазинах, готелях та закладах харчування більше не вимагатимуть сертифікат про проходження вакцинації, одужання чи негативний тест. Ресторани відновлять звичний графік роботи та працюватимуть вночі. А людей, які хворіють коронавірусом безсимптомно, більше не примушуватимуть сидіти на карантині. Кожен німецький вагон, що курсує нині Дніпром, за рік заощаджує майже 200 тисяч гривень. Йдеться про 50 трамваїв, які наше місто придбало у Лейпцизі 3 роки тому. Транспорт обладнаний сучасною електронною системою, що при гальмуванні повертає енергію до контактної мережі, і нею живляться інші трамваї на лінії. Окрім цього, вагони безпечніші для пасажирів. До прикладу, трамвай не зрушить з місця, якщо якась із дверей не повністю зачинена. Незабаром Дніпро отримає ще 26 вагонів з Лейпцига. На це виділили кошти з міського бюджету. На даному вагоні предусмотрено систему управления так, что при неправильных действиях водителя, которые могут повлиять на безопасность движения, на пассажиров, данный вагон сам просто не включится. Здесь транзисторное управление и экономия электроэнергии составляет до 30%. Планный пуск и плавное торможение, что очень комфортно и для водителя, и для пассажира. Вот. Ну и вагон электронный, он послушный в ходу, то есть не нужно выбирать режимы какие-то. Он все делает так, как, грубо говоря, водитель даст команду. У Дніпрі стартував явковий ремонт доріг. Зокрема, дорожники працюють на вулиці Панаса Мирного. Зараз через відновлення будівництва південної об'їзної дороги в районі Кайдацького мосту великий трафік транзитного транспорту і навантаження на дорогу збільшилося в десятки разів. Як результат – суцільні ями. Загалом тут планують відремонтувати майже 3,5 тисячі квадратних метрів дороги. Зараз ремонтники зрізають зруйноване покриття, зачищають ділянки, а потім укладають новий шар асфальту. Зазначимо, в останню вулицю Панаса Мирного ремонтували майже 10 років тому. Ми не стали дожидатися дуже великої сухої і теплої погоди і приступили зараз к устраненню критичної ямочності. Якщо ви обратили увагу, работы выполняются, то есть не сплошным слоем, а непосредственно карточно-ямочный ремонт. Это вынужденная временная мера. С наступлением сухой погоды, с наступлением уже такого хорошего тепла мы будем приступать к ремонтам дорог, то есть сплошным слоем по всему городу. На сегодняшний день работы по устранению критической ямочности проведены уже порядка на 19 улицах. Озеленення та сучасний благоустрій. У Дніпрі на фініші капітальний ремонт бульвару Кучеревського. Він стане ще однією зоною відпочинку міста. За проєктом тут будуть нові тротуари з асфальтобетону, плитки, граніту, сучасне зовнішнє освітлення та лавки. Крім того, на бульварі висадять понад 200 цінних порід дерев та кущів. Зокрема, там з'являться ялівці, липи, клени, сосни, туї й вишні. А ще підрядники укладуть 1500 квадратних метрів газону з автоматичною системою поливу. Врахують і потреби відвідувачів з інвалідністю. На бульварі Кучеревського буде тактильна плитка, 2 підйомники, поручні для маломобільних людей. Выполнены полностью все коммуникации, освещение, также здесь все выделено и проведено, поэтому опоры освещения на месте. Планируем закончить строительство в ближайших месяцах дальнейших, то есть приблизительно весной. На сегодняшний день выполнены работы на 70%. Почуття революції. У Дніпрі відкрилася виставка, присвячена Дню Героїв Небесної Сотні. Його відзначатимуть 20 лютого. На експозиції картини та світлини присвячені подіям на Майдані 2014-го, а також речі українців, які змінювали перебіг історії. На виставці побувала наша Вікторія Вахрушина.
20 лютого в Україні вже восьмий рік поспіль вшановують пам'ять героїв Небесної Сотні. Згадують найтрагічніші дні масових розстрілів протестувальників під час Революції Гідності. 20 лютого 2014-го в середмісті Києва загинули учасники мирних протестів і активісти Майдану. Свобода, відвага, єдність, честь стали одними з об'єднуючих цінностей Революції Гідності. У Дніпрі відкрили виставку, яка нагадує про цю частину історії. Кожен рік ми відзначаємо події, що відбувалося в нашій державі на Майдані, і ця Революція Гідності, вона дійсно була необхідна для нашої держави. І нам приємно, що в стінах облдержадміністрації ми можемо показати маленьку експозицію з аутентичних речей, що були присутні на Майдані, показати 18 світлин, що показують ці почуття та відчуття, що приймалася людиною, яка була саме всередині цих подій. Про криваві та жорстокі події Майдану не з чуток знає Юрій Єгоров. На виставці «Почуття революції» представлені і його речі, у яких він боронив Україну у 2014-му. Був в мене колись бронік, і це залишилися ці запчастини від нього. І я туди поставив по дві тих самих, ну, по крайній мірі, були захищені такі мотори. А це видавали там такі, от ви ще бачите, такі бурі, ті самі п'ятна, це кров та тих хлопців, які там. Головну ж частину експозиції займають за два десятки фотографій. Більшість з них закарбував Павло Маменко. Тоді він працював фотокореспондентом на Майдані. Згадує події восьмирічної давнини, наче вони були вчора. Враження було дуже таке потужне, бо тодішні події в Києві були дуже незвичайні. Починаючи з вокзалу, коли ти приїжджав до Києва, коли тебе таксисти готові були відвезти на Майдан безкоштовно. Розумієте, це вражало. Окрім світлин на виставці і картини, автор – дніпровський художник. Так сталося, що те, що мене вразило найбільше, я написав дві роботи, написав, які тут представлені. От. Одне – Сергій Нігаян, вон там стоїть, і друга – ось ті події, які я сам спостерігав тому. Я це все намагався передати, як це я бачив, як відчував. Відвідувачі роздивляються експозицію та не приховують емоції. Такі події, зазначають, варто пам'ятати, аби такого більше ніколи не сталося. Людська пам'ять – штука ненадійна. Вона стирає багато речей. І регулярно треба нагадувати про такі події, тому що часто ми забуваємо. От одна з причин, наприклад, того, що це сталося, і зараз фактично є агресія, тому що ми забули те, що було 100 років тому, в 1917-21 році. Наші попередники теж боронили державу, намагалися її вибороти, на жаль, не вдалося, і ми про це забули. І так здається, що ніби ті жертви були даремними. От зараз ми маємо пам'ятати і не забувати. Виставка експонуватиметься в облдержадміністрації протягом 2 тижнів. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». І до мистецтва доторкнутися, і здати кров. У Дніпрі відкрилася експозиція «Донорство – це про життя». На ній найкращі роботи міжнародного фестивалю конкурсу «Donor.ua Art Project». Роздивляючись малюнки, відвідувачі мають змогу дізнатися свою групу крові. Для цього організатори облаштували мобільну лабораторію. Усе для того, аби привернути увагу до проблеми донорства. Як це було, бачила наша Дар'я Пшенична. Виставкова зала прямо в холі торговельного центру. Десятки картин, головний персонаж яких – кров. Донорство – це про життя. Так називається експозиція, що вперше відкрилася у Дніпрі і моментально привернула очі до себе. Якраз картини мене заманили, красиві картини висять. Підійшов, подивитися, поінтересуватися. Не тільки насолодитися мистецтвом, але й здати аналіз. Таким бонусом міг скористатися кожен відвідувач. Зараз ви за 5 хвилин дізнаєте свою групу крові і резус-фактор. Це буде з капілярної крові. Можливістю швидко і безкоштовно дізнатися групу крові скористалася і дніпрянка Юлія. Каже, така акція змінила її погляд на донорство. Мене зацікавили картини, які стоять тут. Я підійшла, подивилася, побачила, що тут проходить акція, і вона мене надихнула в майбутньому, можливо, стати донором і віддати частинку себе людям. Через картини організатори прагнули донести, що донорство – це не боляче і безпечно, а інтерактивом у вигляді аналізу крові зосередити увагу більшості людей. Донорство – це про життя, мистецький проєкт,
мета якого – показати, що донорство – це красиво, цікаво, привернути увагу громадськості до дефіциту донорської крові. Будь-яка кров дуже важлива і дуже цінна, тому що кров – це ті ліки, які неможливо синтезувати, їх неможливо купити в аптеці. Потрібно, щоб людина прийшла, здала кров, і лише після цього пацієнт отримує цю рятівну рідину. Медики наголошують, донорів в Україні вдвічі менше, ніж треба. За статистикою, на тисячу людей необхідно 33 донори. Їх же всього 13. Ба більше, ця кількість щорічно зменшується. Аби стати рятівником та поділитися своєю кров'ю, є кілька вимог. Він має бути здоров, у нього не має бути гепатита, має бути нормальний гемоглобін. Тобто вище, ніж 120 у жінок, більше, ніж 140 у чоловіків. І все, може приходити. Перед тим, як здавати кров, можна випити сладкий чай. І все. А потім вже можна кушати. Виставка експонуватиметься до 2 березня. Відвідати її можна за адресою вулиця Нижньодніпровська, 17. Далі вона вирушить Україною. Дар'я Пшениша, Максим Щеряков, Open News, телеканал «Відкритий». І тепер до новин спорту. Дніпропетровські спортсмени – чемпіони всеукраїнської гімназіади з настільного тенісу. Дует школярів Володимир Бурило з Дніпра та Олега Вришко з Кривого Рогу перемогли одеситів у фіналі парного розряду. Також Володимир заніс у свій актив і срібло в одиночному розряді. Це дало йому шанс потрапити на європейську гімназіаду. Вона відбудеться у Франції. Дніпровському тенісисту Володимиру Бурилову є чим пишатися. Із гімназіади з настільного тенісу 16-річний юнак привіз 2 медалі – в парній і одиночній категорії. Тяжеліше, скоріше, було в лічному першинстві, тому що в командних соревнованнях ти можеш програти одну гру, і тобі допоможе напарник, виграв свою гру, а в лічному першинстві ти програв свою гру, і все, ти вже вилітаєш в соревнування. Так захоплюючи грати у настільний теніс, хлопець може цілими годинами. Відточує свої коронні удари і комбінації щодня, каже Володимир. Моя сильна сторона – це повністю гра справа. Моя вся гра строїться на тому, що я зліва стараюсь звернути м'яч на стол і справа зіграти більш активно. Я більш атакуючий, я стараюсь завжди вводити ініціативу, тому що мені так грати легше і спокійно. Смотрим на м'яч на момент удару. Здорово. Спокійний, врівноважений, завжди впевнений у собі. Так характеризує Володимира його тренер Сергій Коркін. Володимир Бурилов – хороший, умний, урівновішений спортсмен. З ним приємно працювати, сангвінічний тип нервної системи. Уверенный в себе, знает, чего он хочет, учится в одной из лучших школ города Днепра, собирается поступить в лучший вуз на Украине. Такой человек и спортсмен загляденье. Натомість школяр ліцею інформаційних технологій зізнається, настільний теніс – це лише улюблене хобі. Далі хоче обрати професію програміста. Сейчас, поскольку я в 11 класі, то стало намного сложнее. Ну, я більше пріоритет сейчас отдаю учебе, но в теніс теж не забуваю. Тренуватися, грати, коли виходить, я з радістю граю. А поки що Володимир Бурило вдало поєднує навчання і спорт. Наразі готується до наступних змагань. У лютому і березні візьме участь у всеукраїнських юніорських турнірах. А у травні хлопець здійснить свою мрію. У складі української збірної поїде до Франції. Там пройде європейська гімназіада з настільного тенісу. В'ячеслав Куліш, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Волейбольні баталії на Дніпропетровщині. У Підгородному вперше пройде обласний чемпіонат з волейболу серед жінок. На турнірі зіграють 10 аматорських команд з Дніпра, Павлограда, Кривого Рогу та інших міст. Вік учасниць від 13 років. Змагання проходитимуть 3 місяці в 6 етапів. Перші ігри відбуватимуться вже цими вихідними. Чемпіонів і призерів жіночого волейбольного турніру визначить у травні. Організацію чемпіонату фінансово підтримав голова постійної комісії з питань сім'ї, молоді та спорту Дніпропетровської облради Михайло Кошляк. Ми от в цьому чемпіонаті Дніпропетровської області ми хочемо реальну картину побачити волейболу в нашій області, тому що, як у мене є інформація, з 2007 року у нас не проводився чемпіонат області.
И как бы люди соскучились, тем более, что у нас очень много спортивных школ закрылось. Те тренера, которых мы знали по волейболу, они работают не в спорте, и это очень ужасно. Хочется возродить. Мы спробували створити такий в чемпіонат області, який буде максимально проходити за критеріями, скажімо так, професійного чемпіонату. Всі такі критерії, які є, ми взяли від чемпіонату першої ліги, яка проводиться на чемпіонаті України, Федерації волейболу. На цьому у мене все. Ще більше інформації шукайте на нашому сайті. Будьте здорові та бережіть себе. Побачимось вже незабаром у наступному випуску.